Привіт, Україна! Невеличка передмова перед початком відео по вирощуванню пшенички з 2018 по 2019 рік. Наш досвід. Ми не претендуємо на правду в першій інстанції. Ми не робили прямо весь ідеальний пакет робіт, який потрібно було на пшениці робити. Просто показуємо так, як було це у нас і який результат ми досягли. Те, чого немає в цьому відео, не буде, я скажу зараз на початку, а саме це протруювання насіння було препаратами Командор Екстра і Вінседор. Дозування, які вказані на самих препаратах, там по середній дозі. Насіння ж перед протруюванням було каліброване на сепараторі SAT-4. Тому якість насіння цілком задовільна. Далі вже буде збірка відео. Я думаю, воно не буде дуже довгим. Порядка 20 хвилин від початку посіву і до збору. Також в цьому відео немає основного обробітку. Це дискування, ясна справа. Після соняшників один раз проводилося, а після кукурудзи, по-моєму, два рази було. Так що, далі вам приємного перегляду. Висів ми лаштуємо в цьому році від 75 до 82 там штучок, ну так приблизно. В даному випадку ми знаходимося на полі теж після кукурудзи. Моніка там і всіх інших, хто у нас на каналі, той знає, про що тут мова. Значить, що у нас взагалі по картинці по посівній в цьому році? Вологи просто з горою, з головою, навіть в деяких місцях, як то кажуть, і в деякий час навіть дуже багато. Подобре вам соточка нітрамофоски і десь 20-30 карбаміду. Все це мішаємо, як в минулому році. І висіваємо. Ну, десь в сумі виходить там 120-130 кілограмів, інколи 110, ну там, коли як хто сипне. Поживні рештки, ну, на камері, як бачите, є, але воно перемішане, зараз теж покажу. Далі. Палочки, виходить, не всі. Вириває теж, є і стирчачі, отак от, після кукурудзи стирчить просто в полі. Ну, щоб її вирвати, там потрібно немалу силу прикласти, тому то таке діло. Головне, обробіток ґрунту є. Покажу. Вибачайте, якщо трошки з'їхав фокус, не думаю, ні. Ось, обробіток ґрунту є, ось, риється на всій площині. Рівненько немає, тобто ось це паліччя лежить. Тобто нормально. Обробіток є, сіємо десь сантиметра на 3-4. We show up in the party, flyer than everybody. Так, тож, бо продовжуємо посів. Зараз знаходимося на полі, де у нас був ремісол, соняшник. Ну і закладаємо свій дослідний такий участок, скажімо так. Полягає він в тому, що ми на СЗ-шці через один рядок закрили висів насіння, зерна. Закрили ми його шляхом, зараз покажу, шляхом встановлення отаких ось кришок, лючків, ну, сім'япроводів точніше. Вони ставляться прямо в бачок, де вам треба закривати. Там ці кришечки йшли у нас з цим, ну, в комплекті, як сівалку брали, йшли в комплекті. Отаким от через один закрили, добрива не закривали. Тобто зараз у нас виходить тут міжряддя 30 см,
висів той самий 80-85, ну навіть немає 85, скоріше за все 80 штучок на метр погонний. Але міжрядя 30 сантиметрів. Плануємо, ну не плануємо, зробимо, посіємо 1 гектар. Значить, по полю у нас ось така ось картиночка. Вийшло дуже добре, воно як бур'янів немає, то і дискується добре, і все. Поставили на мінімальний кут атаки вчора, 13, вчора ЮМАС днем. Працювали на ЮМЗ, Юрко дискував тут третьою передачею, взагалі там, ну, тобто навантаження, ну, нормальне по силу двигуну і трактору, і все, нормально, третьою політав. Але фон землі оброблений повністю, ось, будь ласка, риєшся, вологи, як казав я раніше, у нас вдосталь в цьому році бомба, це супер, тобто ми цим задоволені цілком, ось, риєшся немає, ні бугрів, ні ям, насіння закладаємо тут максимум на 3 сантиметри, бо тут же ж решток менше і можна провести більш якісний, мілкіший посів, щоб отримати швидші всходи завдяки волозі, яка є у нас тут. Зараз, в цьому році. Значить, що ще хотів показати? Хотів показати вам добрива, якби коктейлем, який вже виходить, ну, приблизно таким коктейлем, може трошки менше де, може трошки більше, але для картинки вам стане ясно. Ось, як бачите, нітроамофоска у нас в цьому році така сама, як і карбамід, я маю на увазі по формі. По формі вони округлі, однакові, тобто це навіть краще і зручніше виставляти норму висіву. Добре. Приблизно так і виглядають посіви озимої пшениці з міжряддям в 30 сантиметрів. Ну, наголошувати там на якісь відмінності там, чи ще на чомусь ми зараз не будемо. Це ж, як і казав я в минулому відео про посів, це чисто експеримент. Подивимося, що з цього вийде. Значить, ну, по посівам, я думаю, спочатку відео ви побачили, що тут стан розвитку, в принципі, такий же, як і на звичайній пшениці з міжряддям 15 сантиметрів. Кажу ж, відмінностей немає. Ну, подивимось, що тут буде. Зараз я гляну. Є ось такі місцинки, бачите, видать, попало десь, можливо, мільче трошки за ямки і пізніше зійшло. Ну, головне, що сходи є, встигне розвинутися. Якщо весною будуть хоч якісь опади і там селітрочки дамо, то буде все, в принципі, непогано. По цій пшениці, ось, перейди сюди, покажи. Це вже тут межує у нас звичайний посів. Ну, картина на око, те, що ми бачимо візуально, не гірша, ніж от на тому полі, де ми були щойно, на початку відео. Всім привіт! На календарі 5 березня 2019 року, а ми вже виїхали підживляти псівалочкою наші посіви озимих культур. Зараз, в даний момент, йде карбамід, ну, гарантовано 130 кілограмів, 100% йде. Тут може навіть від 130 до 140, але 130 – це найменший результат, який йде безумовно зараз. Так, тим часом працюємо. Друге коло з засипаною селітрою. Для орієнтиру, після клина виїхали на довгі гони, 5 метрів від клина, і почали засипали селітру. Значить, по налаштуванням точно знаю, що між 130-140 кілограм карбаміду виходить середня швидкість на туковому апараті, заслонка кожна, та що регулюється для кожного рядка, третій зверху отвір. Оце буде у нас цей результат. Це для нашої сівалки. Це і собі, ну, може комусь згодиться. Я думаю, в принципі, налаштування повинні бути більш-менш однакові. Так як селітра у нас на 25% щільніша, тобто вагу має більшу у відрі, як то кажуть, да? Ми вирішили не міняти швидкість обертання тукового апарату,
а просто прикрили заслінки ці кожну для кожного рядка на одне ділення. Тобто раніше була третя зверху для карбаміду середня швидкість, зараз друга зверху, другий отвір і середня швидкість обертання теж. Доброго вечора, Україна! Сьогодні ми зібралися провести обробку, почати вже проводити обробку гербіцидами від бур'янів, від падалички соняшників і всього іншого наші посіви зимих зернових. В частності, ми зараз стоїмо на полі, де у нас пшеничка росте після соняшнику під євролайтинг, так званий, під технологією Clearfield, якщо бути точнішим. Обробляти ми будемо препаратами, які, як я і казав раніше, придбали в найкомфортнішому магазині Аграрію Grovex. Grovex – комфортний магазин Аграрія. А саме, це препарати у нас Triathlon, як я і казав раніше, трикомпонентний гербіцид, тому що у нас тут же ж після Clearfield соняшник, і тому його потрібно знести саме цим препаратом. Звичайний там трибенурон метил тут не спрацює, однокомпонентний. І отакий от модний прилипач вирішили придбати і спробувати. Будемо додавати його до цієї ж суміші Triathlon. Triathlon плануємо по 40 грамів на гектар, води 200-220 літрів на гектар. І цього прилипача БПК Тесей, якщо я правильно його називаю, брали ми теж його в Grovex. Дивіться, хлопці, були 3 дні ми назад тут. Це я показую вам лише наш широкорядний наш посів, 30 см міжряддя. Дивіться, ну це сівалка, до сівалки тут прийшла. А ось по міжрядді, господи, вона тупо відрізняється, пацани. Реально, якщо Юрко зараз встигне на коптері зняти, щоб було видно, колір. Отут колір темно-зелений, не наче парова. Але по кольору зараз вже реально вона переганяє от звичайну пшеницю. Що стосується отам отих міток, які ми робили по внесенню. Ось, дивіться, хлопці. Я думаю, навіть видно ось. Кінчається, виходить, широкоряд, і починається звичайний. І навіть на камері, я думаю, мені от не наче як видно, де темніший колір зелений, а де трошки світліший. Ну, вона ще невелика зараз, скрутимо, ось. Лобода, де-не-де амброзію бачив, падалицю соняшника теж бачив. Ну, зараз ми його і пришиємо. Погодка ідеальна, температура теж тихенько, ні вітру, нічого немає. Сьогодні супер, просто умови, як то кажуть, тільки бери і працюй. Чим ми, власне, зараз і будемо займатися. Привіт, Україно! 2 червня зробимо поверхневий огляд наших озимих зернових. В даному випадку ми знаходимося на полі, де у нас посіяна пшениця Одеська 267. Стою я на межі між широкорядним і традиційним міжряддям посіву. Що можна сказати, те, що бачимо? Точніше, те, що побачили, і про що хочеться зауважити. Значить,
Коефіцієнт кущення у широкорядного посіву вище приблизно на 30%. У традиційно, ясна справа, менша. Ну, кінцевий результат все рівно покаже бункер. Форма колоса, стан зерна і це все не наче якби і однакове. Але от кущення, коефіцієнт кущення більше у широкорядного. Але як це вплине на врожай, подивимося, як то кажуть, далі. Навіть якщо врожайність буде тут або така, саме як на традиційному міжряді, або трошки нижча по центнерам, я маю на увазі, то по якості посівмату, по виходу посівмату з продукції сировини, виграє безумовно широкорядка. Тобто, навіть не з міркувань більшої врожайності там, чи ще чогось сіяти широкорядку можна буде, а можна буде задля якіснішого посівмату. Тобто, щоб вихід у вас там з деякого об'єму посівмату виходило більше якісного посівмату, ніж зі звичайного стандартного міжряддя. В планах, якщо і зараз видно вже по колосу різниці, то я думаю, і в бункері буде це теж помітно. Більше тут, по суті, сказати особливо і нічого. Привіт, Україно! 2 липня ми розпочали. Дуже дивно, що порівняно з минулим роком почали 2 липня, тому що в минулому році ми десь 5-го отак от розпочинали. Хоча по цьому року не наче й дощів більше було, але ж тим не менш пшениця все рівно підгоріла. Нижні яруси з зерном такі недорідні, поганенькі, ну то таке діло. Ось якось так. Все йде, в принципі, нормально. Зараз спробую показати ж вам. Зараз, точніше, збираємо по навігатору по площі, там до повного бункера, я думаю, будемо бити. Широкорядний посів почали збирати 30 см міжряддя. Зараз спробую вам показати поближче його, ось так от. Не знаю, фокус чи не фокус, розфокус, бо об'єктив вийожується, немає часу навіть купити новий зараз. Ну, зблизька, я думаю, так от буде видно. Ще познімаємо з коптера, я думаю, встигну. Подивимося, що з того вийде. Ось такий вид має тридцяточка. 30-сантиметрове міжряддя. Чи підождіть, а ні, це вже я, мабуть, вас в оману вводю, друзі. О! Ось 30-сантиметрове, ось воно. Ось так воно виглядає. Ось, а то вже п'ятнашка пішла. Ось 30-сантиметрове. Бо я дивлюсь, щось там вузенько. Ось так от. Ну, солома є, вище коліна, маса. Ну, то таке, по врожайності подивимося, що буде. А це ось пішла вже п'ятнашка, виходить. Да, ось о, 30-ка останнє. Це стиковий, і ось пішла п'ятнашка. Ну, в принципі, по масі не видно різниці. Ось 15-сантиметрове. Ось 30, дивіться. Ну, де-не-де, ось щось рідше, трошки якась просадка є. Але де маса більш вирівняна, на вигляд приблизно таке саме. Значить, а ось по стерні навіть видно. Ось широке ж це краї обходило, а ось о, п'ятнашка пішла. Ну, подивимось, що до чого, на яку площу будемо міряти, я ж кажу, постараємося поміряти повним бункером. І от на яку площу там повний бункер буде. Ну, сподіваюся, що 1,5 гектара вистачить, щоб набити повний бункер. Ну, це ж там десь 5 тонн же ж, Славутищу приблизно по об'єму. Загалом подивимося, що до чого, працюємо. Часу у мене не дуже багато на зйомки, тому погнали. Like an empty bottle, my dreams are on delay.
spins off and I am all derailed, derailed. Just Непоганий комбайн, будемо так казати. Ну, Славутич лучший. Лучший. Кнопочки, і кондиціонер, і 6 метрів, і грохот не такий, як в Ніві. Відкриваєш двері, блін. Навіть не відкриваєш, там нормально стучить. Так там вчиться то серце, як рух. Ну так, да, двері відкрив, подивився, колосовий не забився, все нормально. А тут, блін. Чи ти дивишся на моніторчик туди? Та так трошки, іноді дивлюся. Масло, щоб було давлення, саме головне, і водичка не перегрілася. А то таке, якщо щось там заб'ється, то почиститься. Да? То мілоч. А бункер? Пісня. Оглянувся, щось сипеться, ну і слава Богу. Ну, я ж не можу нічого казати, на класах не їздив, не це. Ні, ну яка разниця? По сравненню те, що було і те, що є, різниця велика. Для кожного своє порівняння, то так. Ну, якби в нас гроші падали з небес, може б ми і Джона нового купили, беушне, то таке вже. Ну, на що є, на тому і їздимо. Все, саме головне. Ну, а тепер по ворожайності і всьому. Що, мікрофон заберу. Значить, що у нас виходить по цьому? По широкорядки, що у нас там вийшло, в общем? Десь 36, може чуть-чуть, ну, 37 максимум. Ну, 36-37, да. Да, десь примерно. А ти ж не пишеш, да? Да, пишу. Ні, пишу на відео. Ну, от приблизно там от було, да, 36-37. Ну, в принципі, і ця ускорядка, ну, як її назвати ускорядкою, стандартний цей посів на 15 сантиметрів. Ну, ілі десь так, ілі може там чуть менше, ілі може так, да? Ну, якби похибка не дуже тонни, мала. Не тонни. Да, не тонни, різниця не тонни прямо, щоб цей. Ну, є. Може, ну, трошки є. Тобто, ну, який взагалі підсумок? В принципі, має право на життя, так? Да? 100%, ну, в цьому году посіємо більше. Ну, на наступний рік, так, да? Гектар 5 може, щоб... Типа понять уже точно. Бо... Да, що то півтора гектара, то таке якось. Да, бо дракон скосив півтора гектара. Ну так, вроді поняли, а вроді не поняли, і все. Ну, загалом, в принципі, ну, нормально, нормально все скосилося. Значить, що по комбайну взагалі? Ну, в принципі, все нормально. Кондішн зробили, як бачите, вже з закритими дверьми катаємося. Пару нюансів ще є на пальцях протиріжучих. Катаємось 4 кілометри. Ну, 4, да, ну, 4 стабільно, я думаю, катаємося. Оцей. Ну, якщо швидше, трошки не встигає дорізати. Солома вже суха, готова, якби. Все тут нормально з плану поля. От, технічна частина. Чому ми не подивилися на них? Ну, ячмінь скосили, там 6 кілометрів літали взагалі. Без всяких питань.
А на пшеничку заїхали і почалися деякі питання. І потім подивилися, а там у нас вони лисуваті, ті пальці. Ну, пальці вже замовили, поміняємо. Я думаю, стане тільки краще. Не гірше, це точно. Ну, а так. В принципі, поки все добре. Сигналізацію, ну, повністю датчики не встигли подивитись, там декілька датчиків ще не працює, але основні барабана, вітра, там, температура води, все це працює. Оберти двигуна, швидкість, ну, основне, що для роботи необхідно. Все це працює. Так що отак от, по підсумку, має право на життя, будемо сіяти тільки більше, щоб широкорядно, я маю на увазі, для експерименту. Ну, будемо працювати і далі. Дякую за перегляд, отакий відос у нас вийшов. Все нормально, працюємо. Славутич допомагає нам в цьому. До побачення. На завершення невеличкий такий, можна сказати, постскриптум. Отакий. Ну, якраз дотягнемо, я думаю. Ну, 100% тут уже до краю. В принципі, недалеко. Ну, буде повний. Зараз буду трошки розрівнювати, щоб не висипалося.